Так ганебно себе поводити можуть лише росіяни. Генеральний консул Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич рішуче засудила дії польських фермерів, перепросила у воюючої України, вказавши, що не вірить у те, що це справа рук справжніх її співвітчизників. Згадуючи про події Варшавського повстання, вона зазначила, що думала, що тільки росіяни, які відмовили у посадці літакам союзників з допомогою для Варшави, можуть поводитися так ганебно. Я більше не можу мовчати. З любові до власної батьківщини. Я не можу вдавати, що не бачу цих ганебних дій Польщі на польсько-українському кордоні. Прошу вибачення у вас, дорогі українські друзі. Те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників. Справжній поляк ніколи не вдарить ножем у спину сусіда, який бореться за свободу. Справа не у вимогах, а у формі протесту. Сором і ганьба. Прошу вибачення у воюючої України. Напередодні президент Польщі Дуда також відреагував на блокування кордону. Він заявив, що ситуацію з протестами польських фермерів, які перекрили кордон з Україною, потрібно вирішувати шляхом переговорів. Ми намагаємося розв'язати цю проблему, заявив Дуда, і він пояснив, що мітинги людей зобов'язані, зокрема, і вийшли через страх за свої засоби до існування. Простіше кажучи, фермери бояться величезного напливу української сільськогосподарської продукції на ринки країн Європейського Союзу. Вони бояться цього. Вони вважають, що це треба контролювати, тому що вони бояться за своє існування. Ну і я додам, що блокування польсько-українського кордону досі триває. У середу 21 лютого польські аграрії продовжують блокувати рух на кордоні з Україною. І станом на ранок черги на в'їзд в нашу країну очікували приблизно 2,5 тисячі вантажівок. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, польські фермери, як і раніше, блокують 6 напрямків, 6 пунктів пропуску: Ягодин, Устилуг, Угринів, Раваруська, Шегині та Краківець. Ну і є інформація, що на пунктах пропуску Ягодин та Шегині поляки не пропускають взагалі жодної автівки. Я нагадаю, що взагалі польські фермери та активісти, вони говорили, що цей масовий протест буде тривати рівно добу. Він розпочався вчора, приблизно о 12-й. Ну і, як бачимо, станом на сьогодні він ще продовжується. Але напередодні, після 16-ї години, вже рух для легкових автомобілів та автобусів нормалізувався, тому що до цього вони взагалі не пропускали жодних автівок, в тому числі і навіть пасажирський транспорт. Ну і я також додам інформацію про те, що наша українська влада у зв'язку із такими подіями розробляє план того, як можна обійти це блокування кордону. Bloomberg написало, що наслідки блокади зараз вирішує українська сторона, і, зокрема, готується наша влада возити свої продукти до Європи в обхід Польщі. Україна нині шукає способи збільшення обсягу експорту своєї продукції до довоєнного рівня, і, зокрема, планується прокласти додатковий маршрут через річку Дунай. Звісно, це все ускладнить нашу логістику і загалом ускладнить цю ситуацію із експортом української продукції, але сподіваємося, що все-таки і ті мітингуючі поляки та незначна частина тих, хто все-таки вийшов для того, аби блокувати український кордон, вони отямляться, бо вже в українських пабліках з'являється інформація, що серед тих польських фермерів є ті люди, які полюбляють відвідувати російські сайти, такі як ВКонтакті, і частина з них навіть внесена в базу «Миротворець». Тому тут, мені здається, усім і так зрозуміло, хто також може бути причетний до цієї блокади.